Доброго дня, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І про головні події на цю годину. Минулого тижня Верховна Рада України ухвалила бюджет держави на наступний рік. Голова парламенту Андрій Парубій, підбиваючи підсумки пленарного тижня, розповів про процес роботи та важливі зміни до нового бюджету. Чи не вперше ухвалення бюджету на 2017 рік відбулось із дотриманням всіх норм бюджетного кодексу? Таку злагодженість у роботі парламенту та Кабінету міністрів голова Верховної Ради України Андрій Парубій пояснює просто. Комунікація та відповідальність стали пріоритетними для всіх учасників процесу. Я вважаю, що дуже важливим є той факт, що фактично ми в українському парламенті маємо українську європейську більшість. Це дуже важливо. Бо багато фракцій, які навіть знаходяться в опозиції, вони дуже активно війшли в обговорення бюджету і голосували за бюджет. Пан Парубій виділив кілька головних, на його думку, статей держбюджету, які тільки цього року було збільшено в рази. А саме сектор безпеки. Тож 2017 році на оборону України додатково виділили фінансування на суму 5,9 мільярдів гривень. Здесь це найважливіше є, щоб ті хлопці, які знаходяться на передовій, щоб вони мали і високе соціальне забезпечення, щоб їхні сім'ї мали високе соціальне забезпечення, щоб у нас була сучасна зброя, щоб наша армія, яка кожного дня веде бої, і майже кожного дня ми маємо втрати або поранених, щоб вони відчували опіку держави. Ще одним величезним прогресом, рішучим кроком до добробуту українців, голова Верховної Ради вважає підвищення мінімальної заробітної плати з 1600 до 3200 гривень. Для найбільш нужденних, для найбільш соціально незахищених людей заробітна плата зросте вдвічі. Я вважаю, це величезний прогрес цього бюджету. Українці, які протягом останніх років віддавали останнє на волонтерську діяльність, на фронт, на підтримку армії, вони повинні відчувати, що держава пам'ятає про них. Пенсія – це єдине, що залишається на даний момент не таким райдужним. В державному бюджеті 2017 року розраховано її збільшення лише на 10%. Та пан Парубій запевнив, що це не остаточна цифра і динаміка в цьому питанні все одно буде. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Щороку напередодні новорічних свят на підприємстві «Зорямашпроект» підбивають підсумки роботи та вшановують кращих працівників року, лауреатів премії заводу, а також переможців конкурсу «Кращий за професією». Значною подією цього року став випуск дослідного зразка нового двигуна потужністю 32 МВт. Зазвичай тут серійно випускаються двигуни з меншою потужністю. З виходом цієї машини на ринок перед підприємством відкриються нові великі перспективи. У листопаді стартували випробування нового двигуна. Він буде мати кілька модифікацій для різного застосування – на кораблях, газотранспортних магістралях та в енергетиці. Це три ключові напрямки діяльності «Зорімашпроекту». Для меня вопрос загрузки предприятий является первоочередным. У нас есть возможность, чтобы люди не просто находились на рабочих местах, а продуктивно были задействованы. Голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко відзначив грамотами робітників заводу. Він зазначив, що питання відміни тендеру на модернізацію газотранспортної системи, де перемогло підприємство «Зорямашпроект», і за яку завод міг отримати мільярд гривень, треба вирішувати на державному рівні. Очільник області впевнений, що саме Миколаївський завод повинен реалізовувати подібні проекти. Все, що сьогодні робиться підприємством, це великі кроки. Ми бачили, що на що саме здатне підприємство. Я вам кажу відверто, я такого навіть не уявляв, що таке є підприємство, ще залишилось в такому стані, ще працює і має великі потужні контракти з іноземними державами. Тому я радію цьому. Друзі, це дійсно свято для вас. Я вам дякую. Голова облдержадміністрації розповів присутнім, що за даними Мінрегіону, у загальному рейтингу областей України Миколаївщина посіла п'яте місце. Серед досягнень Олексій Савченко назвав і включення області в митний експеримент, і підписання угоди між урядом і Європейським інвестиційним банком, що передбачає залучення інвестицій для електрифікації та модернізації Миколаївської залізниці і прийняття прогресивного обласного бюджету. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Бойовики продовжують відверто порушувати мінські домовленості. Так, за минулу добу російсько-окупаційні війська 33 рази обстріляли позиції українських військових. Про це йдеться у зведенні прес-центру штабу АТО. На Маріупольському напрямку вчора зі 122-мм артилерії вони обстріляли Лебединське. З 82-мм мінометів – широкі неталаківку та водяне. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї – Старогнатівку, Широкіне і Павлопіль. По Новотроїцькому вогонь вів снайпер. На Донецькому напрямку з мінометів різних калібрів, озброєння БМП, гранатометів бойовики обстріляли Луганське, Артемове, Новгородське та Верхньоторецьке. Зайцеве було обстріляно стрілецькою зброєю. На Луганському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї окупанти вели вогонь по станиці Луганській та Новозванівці. Загалом за минулу добу зафіксовано 33 обстріли. Напередодні новорічних свят офіцери групи цивільно-військового співробітництва штабу АТО відвідали Центр соціально-психологічної реабілітації дітей у місті Слов'янську. Військовослужбовці подарували малечі свою увагу та подарунки, які знадобляться дітям у навчанні. У Центрі соціально-психологічної реабілітації навчаються діти з усього Слов'янського району. Це малечі, підлітки, які потрапили у складні життєві обставини або залишилися просто на вулиці без батьків. И этих детей как бы идет совместная работа и с милицией, и со службой. Привозят наш центр для того, чтобы их отогреть, прежде всего накормить, оказать медицинскую помощь детям. И у нас работают квалифицированные специалисты, как психологи, как и воспитатели. И дальше мы уже с этими детками проводим различные виды работы. Ми взяли собі за правило, що в першу чергу потрібно допомагати тим дітям, яким не допоможуть, ні мама, ні тато. Ми обіцяємо, що ми повернемося, ми повертаємось. Оце для них саме головне, вони починають вірити. Тут діти, які втратили віру, які не вірять про те, що повернеться мама, які не вірять в те, що є хтось, хто їм допоможе. Ми намагаємося дітям цю віру повернути. Їм потрібно хоча б щось вірити. Вони не вірять Діда Морозу, не вірять Миколаю. Вони намагаються хоч трішки повірити людям, а ми їм цьому допомагаємо. Також разом з активістами благодійного фонду «Зірка надії» бійці привітали у Краматорську дітей, хворих на дитячий церебральний параліч. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники та правоохоронці нагадали громадянам правила безпечного поводження з піротехнічними виробами. Співробітники Головного управління ДСНС України у Миколаївській області спільно з представниками патрульної поліції Миколаєва відвідали місця стихійного продажу піротехнічних виробів у Інгульському та Заводському районах. Поспілкувалися із реалізаторами та покупцями. Бесіди організували в кімнаті очікування між міського автовокзалу та на території ринку «Колос». Розповідали поціновувачам салютів та фейерверків про види піротехніки та радіус їх небезпечної зони. Акцентували увагу на тому, як правильно їх встановлювати та на яку відстань слід відійти, аби не травмуватися в момент їхнього спрацювання. Рекомендовано громадянам здійснювати закупки піротехнічних виробів в спеціалізованих магазинах або в магазинах, в яких є ліцензія на цей товар. Не дозволяти дітям самим використовувати піротехнічні вироби. Також рейдовики звертали увагу покупців на тому, що при неправильному зберіганні, намоканні чи необережному транспортуванні, що й відбувається за стихійної торгівлі, вироби піротехніки можуть пошкодитися і стати небезпечними для використання. Загалом було охоплено близько 50 осіб, яким на згадку співробітники ДСНС та патрульної поліції подарували інформаційні листівки та брошури, в яких детально роз'яснено основні правила безпечної поведінки в період святкування Нового року та телефонні номери екстрених служб. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Наказом президента 2017 рік оголошено роком Японії в Україні, а у миколаївців з'явилась можливість торкнутися чарівного світу, культури та побуту Сходу. Остання виставка минаючого року відкрилась в обласному музеї імені Василя Верещагіна. Вишуканий світ японських речей своєю красою представ для глядачів. В експозиції предмети побуту, інтер'єру, національні костюми, предмети проведення чайної церемонії, занять графікою, екібани та інші атрибути. Для самого ж музею така виставка є знаковою. Своє останнє путешествие Василий Верещагін совершив в Японію. Привез оттуда интересные работы,
хотел делать выставку, посвященную Японии, из своих работ. И как он, как правило, это делал, он показывал на этой выставке предметы быта того народа, той страны, о которой шла речь. Японський світ вишуканих речей чекає на миколаївців в художньому музеї імені Василя Верещагіна до середини січня 2017 року. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Справжню новорічну казку для своїх вихованців влаштували представники Миколаївського спортивного клубу «Айкідо» та «Тікадзе». На новорічний ранок з іграми та фокусами керівники клубу запросили всіх бажаючих. Спортивний клуб «Айкідо» вже не вперше влаштовує подібне свято для своїх маленьких підопічних. Клуб діє на базі товариства японської культури та «Тікадзе», основний напрям діяльності якого – навчання усім тонкощам східної культури. Тут проводяться заняття із японської каліграфії, орігамі, складання ікебани. В частности, сегодня 250 детей здесь вместе совместно собралось в этом помещении. Школа у нас существует, сама организация существует больше 30 лет. Я возглавляю клуб уже 10 лет айкидо. Отдельное направление, которое занимается изучением боевых искусств. Мы часто устраиваем мероприятия, которые связаны с культурно-массовой просветительской такой деятельностью. Молодчі розважали веселими конкурсами та іграми. Святковий настрій, гаму позитивних емоцій подарували усім присутнім аніматори та фокусники. Діти дуже чекають цілий рік, коли поставлять ёлку, коли Рождество, коли вот праздники, коли Дід Мороз приносить подарки під ёлку. Тому сьогодні у нас класний волшебний день. Вірте в чудо до кінця. І доказуйте дітям, завжди добивайтесь того, щоб діти вірили, що волшебство существує. Новорічні свята – гарний привід подарувати дітям солодкі подарунки та справжню зимову казку. Для спортивного клубу та «Тікадзе» це стало доброю традицією, адже і маленьким спортсменам теж інколи потрібно відволіктися від тренувань і весело провести час. Олена Спірюгова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були поки всі новини на цю годину. Я з вами прощаюся. Дивіться нас о 19:00 на телеканалі «Миколаїв».